Вітаю. На часі черговий випуск новин. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 малюків – один хлопчик і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 7 дітей – 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила чергова акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Сьогодні у деяких будинках Тернополя не буде електропостачання. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, у зв'язку із ремонтними роботами з 9 до 14 години світла не буде на вулицях Словацького 6, Камінна 6, Шевченка 2 і 4, вулицях Мостова і Мостова Бічна. Сьогодні близько першої ночі у селі Буданів Теребовлянського району сталося ДТП. Невідомий чоловік на мотоциклі наїхав на 65-річного чоловіка і зник з місця події. У пішохода медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, розсічену рану голови та забій спини. Його госпіталізували у Теребовлянську центральну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, за добу по області було 348 викликів швидкої допомоги, госпіталізували 102 особи, по місту за добу виїжджали 136 разів, було 20 госпіталізацій. Надзвичайних випадків по місту не було, розповіла Стефанія Душак. Сьогодні завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. До 25 березня можна вносити зміни до реєстраційних даних. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Найбільш популярними є українська мова, література як обов'язковий предмет ЗНО, на другому місці історія України, математика, англійська мова. Ну і близько до цього, тобто понад 1000 вже учасників зареєструвалися на географію. З іноземних мов найбільш популярною є англійська мова, після неї німецька мова. Якщо говорити про кількість предметів, які учасники реєстрували, то це, як правило, 3 предмети. Хоча частина дітей, десь третя частина, обирає 4 предмети. Це так, якби про всяк випадок, щоб все-таки мати більші можливості для подачі сертифікатів для вступу до вищого навчального закладу. І про погоду. Сьогодні, 18 березня, в області очікують хмарну погоду з проясненнями. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Вдень можливі дощі, вітер південно-західний з переходом на північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла. У мене все. На все добре.